Питання заборони діяльності в Україні партії «Руський блок» та «Руське єдинство» узяв до розгляду окружний адмінсуд Києва. Таку вимогу містить позов Міністерства юстиції, бо ці політсили підозрюють у сепаратизмі. Утім, слухання обох справ, ледь розпочавши, перенесли на завтра, аби дати час відповідачам підготуватись. Позивач уже розцінив це як зволікання. Клопотання про оголошення перерви у судовому засіданні та надання можливості надати письмове заперечення на добу. Суд, намагаючись діяти в рамках закону, міг просто дійсно надати годину перерви, щоб не переносити ще на один день розгляд цієї справи.